Особисте зобов'язання плюс електронний браслет і мінус закордонний паспорт. Печерський суд Києва обрав запобіжний захід Олені Біленькій, повністю ставши на сторону прокурорів. Волонтеркою військову більше відомо на псевдо Маруся Звіробій, підозрюють у погрозах президенту Зеленському. Сталося усе торік восени. Звіробій разом із нардепкою Софією Фединою у інтернет-трансляції обговорювали візит Зеленського на передову, критикували спілкування президента із військовими, а також зазначили, що на фронті небезпечно і може трапитися будь-що. За версією слідства, сказані слова були погрозами, прокурори посилаються на мовну експертизу. Справу відкрили за кількома статтями, зокрема, дії щодо насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, чи захоплення державної влади, а також погроза та насильство щодо державного чи громадського діяча. Ухвалу суду присутні в залі зустріли вигуками «Ганьба». Сама Звіробій погрозами свої слова не вважає, а її адвокати справу називають нікчемною. Ганьба! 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 Я хочу, щоб українці почули, що попередження президента – це тепер стаття. Попередження президента, він боїться попереджень, він вважає їх погрозами. Ми в цій справі бачимо фальсифікацію і ми не бачимо в ній ніякої юриспруденції.